Вітаю, друзі! Сьогодні ще одна ідея неймовірно смачної та ситної вечері для сім'ї. Це так смачно, що не передати словами. Запечена рум'яна рулька в духовці з ось такою рум'яною картоплею та ще й з капустою. Подивіться. Приготування починаю із рульки. Ось така м'ясна вона у мене. Я її помила, почистила і потрібно відварити до готовності. До неї додаю 2 морквини, 1 велику цибулину, лаврове листя за смаком та чорний перець горошком. Не забудьте посолити. І як тільки закипить, вогонь мінімальний. Зберу піну і буду варити на мінімальному вогні 1,5 години. Додавати усе одразу не обов'язково. Моркву, цибулю, лаврове листя, так як я. Краще це зробити за 30 хвилин до кінця готування. Сьогодні часу в мене в обмаль, тому додаю одразу. Як тільки закипить, забуваю на 1,5 години. Коли рулька вже зварилась, нарізаю капусту. Буду запікати разом з капустою. Вона в духовці вийде дуже смачною та ароматною. У мене капуста пізніх сортів, без різниці, з якої ви будете готувати. Яка є, трохи присолюю її за смаком. Приминаю руками. Я буду запікати суміш свіжої капусти один до одного разом із квашеною капустою, яку я попередньо промила. Це буде дуже смачне поєднання. І до капусти потрібно приготувати смачну засмажку. Для цього мені потрібно трохи м'яса. У мене грудинка. Нарізаю її невеликими кубиками. 1 велика цибулина або 2 середні, теж кубиком. На розігріту пательню додаю 1 столову ложку смальцю або ж додавайте олію. Обсмажую м'ясо до ось такого апетитного рум'яного вигляду. Саме час додавати цибулю. Звісно ж, в кінці готування не забудьте посолити та трохи додати чорного меленого для пікантності. Додаю цю смачнющу зажарку до капусти. Усе перемішую. Після того, як ця капуста запечеться, соки від рульки та спеції доповнять її смак і зроблять її неймовірно запашною та ще смачнішою. Рівномірно розподіляю капусту по усій поверхні дека, яке я застелила попередньо фольгою. Дістаю рульку і ось так роблю по шкірці додатково розрізи. Це для того, щоб соус та спеції краще проникли всередину. Змащую її ретельно сумішу спецій. Тут у мене паприка гостра, солодка по 1 чайній ложці, 1 столова ложка меду та гірчиці та 3 столових ложки соусу сацебелі. Соус можна любий додавати, який маєте, який полюбляєте. Усе разом перемішую та гарненько помалюю її пензликом з усіх боків. Частину цієї ароматної суміші залишу, щоб ще раз змастити наприкінці запікання. Але тут не вистачає картоплі. Картоплю я порізала кружечками, солю її за смаком, додаю трохи спецій до картоплі та зовсім трохи рослинної олії. І ось такі запашні картопляні кружечки розкладаю зверху. Усю цю красу буду запікати в духовці при температурі 180-200 градусів приблизно 1 годину. Режим конвекції верх та низ. Але орієнтуйтеся по своїй духовці. Головний орієнтир – це готова картопля та рум'яна скоринка на рульці. Подивіться, яка краса! Запечена, рум'яна та апетитна рулька із ось такою смачною картоплею і з хрумкою скоринкою. А внизу смачнюща капуста, яка пропахлась соками та спеціями. Це неймовірна смакота. Однозначно рекомендую. Приготуєте, не пошкодуєте. Друзі, усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.